Привіт, мене звати Олексій Турянін, і я звукорежисер у компанії КПП «Фільм». Вже більше 20 років ми працюємо у сфері постпродакшену, і на нашому рахунку декілька тисяч успішно реалізованих проєктів. І цим досвідом ми хочемо поділитися з вами в рамках нашої школи КПП Academy. На нашому курсі ви дізнаєтесь про всі нюанси роботи над телевізійними та кінопроєктами, які потрібно знати звукорежисеру. Я детально розкажу вам про запис аудіо, зведення та мастеринг проєктів, роботу з референсами та особливості співпраці з замовниками. Отож, чекаємо на вас на нашому курсі!